9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Українські армійці зазнали втрат у боях на сході країни. Загинули двоє військових, одного поранено. Найгарячіше минулої доби було на Світлодарському напрямку. Окупанти з важких мінометів вдарили по селищу Луганське. Загалом за добу 25 ворожих атак. Обстріли фіксували вздовж всієї лінії розмежування. Найманці здебільшого били з гранатометів та бронетехніки. Українська розвідка повідомила про трьох знищених бойовиків. Сьогодні у Мінську відбудеться чергове засідання тристоронньої контактної групи. Наблюдаємо за ними, смотримо. Українські солдати, які тримають лінію оборони в районі Авдіївки, кажуть, що провокаційні обстріли тут звична справа. Якщо вдень чути лише ворожі гранатомети та піхотну зброю, то вночі з боку бойовиків починають працювати артилерія, міномети і зенітні установки. Дістається і мирним будівлям, і навіть безпілотникам ОБСЄ. Ігор Левинок розкаже більше. Вон 82-я міна. Там навіть десь хвостовик валяється. Вон ще 80-я міна. Ось таке тут шкільне перемир'я. Ділянка фронту в районі Авдіївки. Нульові позиції українського війська. Скрізь свіжі вирви. Наслідки ворожих обстрілів із заборонених калібрів. Приміняються і 83 міномети, приміняються і 120 міномети. По всій лінії соприкосновення приміняються і СПГ. Тож ані миром, ані перемир'ям тут і не пахне. До того ж, наші солдати неодноразово фіксували, як ворог відкривав вогонь ще й із гармат, які мають бути відведені від лінії розмежування. Так, ствольна артилерія. І вони її приміняють? Так, приміряють. 100-міліметрова, скоріше всього, рапіра стоїть. Українські бійці розповідають, у зв'язку із обстрілами пожвавили свою роботу спостерігачі ОБСЄ. Утім, окупанти на те не зважають. Вони вели вогонь із зенітно-ракетного комплексу по безпілотнику моніторингової місії. Зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, типу стріла 10-та. Вот, тому що ночі невозможно обнаружити ціль, крім як радіолокатор. Вдень окупанти здебільшого укріплюються. Для спорудження дотів та бліндажів найманці нерідко використовують безкоштовну робочу силу. Було радіоперехват о том, що таке-то кількість людей виходить із Горловки сюди на роботу. Це люди, це совершенно, ну, скоріше всього, мелкі правонарушення. А от лісочок, от вони тут влазять, от там де липочка, там вони, вон внизу, там дотик у них. Понеслась. Это что? Туда идите, туда. Это ЗУ работает. Ворог відкрив провокативний вогонь із зенітної установки. Наші солдати зайняли бойові позиції і про всяк випадок взялися до зброї. Втім, відповідати супротивнику наказу не було. Ми працюємо тільки по приказу, тому що дуже строго взялись за всі ці ситуації, так як це велика відповідальність, це політика. З Донеччини Ігор Левинок, Андрій Костюк, Антон Чиженко. Новини телеканал Інтер. Нові українські ракети РС-80 «Оскол» успішно пройшли черговий етап випробувань. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав президент Петро Порошенко. Некеровані реактивні снаряди випробували в режимі польоту та за різноманітних погодних умов. «Оскол» калібром 80 мм розробив держконцерн «Артем». Ці снаряди можуть вражати, зокрема, бронетехніку та укріплення противника, мають надзвукову швидкість польоту і спроєктовані для озброєння вертольотів, літаків і наземних платформ. У Нью-Йорку відкрилася 73-я сесія Генасамблеї ООН. Напередодні, перед початком загальних дебатів, постійне представництво України при організації звернулося до держав-членів з закликом посилити тиск на Росію для звільнення Олега Сенцова і інших бранців Кремля. Про це йдеться в листі українського постпреда Володимира Єльченка. Нагадаю, Росія незаконно утримує понад 60 політв'язнів українців. Серед них, зокрема, засуджений на 20 років кримський режисер Олег Сенцов, журналіст «Укрінформу» Роман Сущенко та активіст Олександр Кольченко. У США планують на чверть збільшити військову допомогу Україні – до 250 мільйонів доларів. Проєкт бюджету Пентагону на 2019 рік ухвалив Сенат. Про це інформує у Фейсбуці українське посольство у США. У дописі, зокрема, зазначено, що цей кошторис на 50 мільйонів доларів перевищує бюджет 2018 року для відповідних програм підтримки нашої держави. Тепер за проєкт голосуватимуть у Палаті представників. Після цього документ передадуть на підпис президентові.
На Київщині голова громадської організації нелегально торгував зброєю та боєприпасами. Зловмисника затримали в центрі міста Баришівці під час отримання 100 тисяч гривень. За ці гроші чоловік продав 2 пістолети-кулемети «Скорпіон», автомат «Калашникова» і понад 250 набоїв до нього. А ще 2 гранати із запалами та 2 реактивні протитанкові гранати. Тепер йому загрожує до 7 років за ґратами. У Житомирі сьогодні ліквідували масштабну пожежу на території картонного комбінату. Спалахнуло ще напередодні, з вогнем боролися до 6 ранку. На місці події досі працюють 10 одиниць техніки. Відомо, що вигорів ущент склад готової продукції. Цехи з обладнаннями вдалося врятувати, кажуть у ДСНС. Люди не постраждали. Причини займання ще встановлюють. Спалах ботулізму на Донеччині. Захворіли 3 людей, серед них дитина, повідомили у департаменті охорони здоров'я Донецької ОДА. Обидвоє дорослих в реанімації у важкому стані. Від початку року в Україні зареєстровано вже 80 випадків захворювання на ботулізм. 8 людей померли. Лікарі вкотре застерігають бути обережними під час вживання консервованих і м'ясних продуктів та в'яленої риби. Занедбані та голодні. Представниця омбудсмена навідалася до притулку для самотніх людей у селі Данильчина Івано-Франківщині. І оприлюднила звіт про жахливі умови у цьому закладі. Наші кореспонденти поїхали перевірити і от що побачили. Відділення стаціонарного догляду з інвалідами та самотніми людьми в селі Данильча. Днями без попередження сюди навідались представники уповноваженого з прав людини. Це є фактично пролежні, бачите, під памперсом. От такі в людей лежачих ноги. Час від часу дають і печінку, і рибу, і фарш, котлети. Це субпродукти. А м'яса в них немає взагалі. Кухар демонструє приготовлені страви і переконує, ніхто у них не голодує. 100 грам каші, вареної вже готової, 100 грам салату, 80 грам. 85 грам? Тобто там має статися оця, має там 20 чоловік. Вистачає. А м'ясо дають? Котлети дають. Часто? 2 рази рано, коли кубасу дає. Нині у закладі 23 людини. Майже половина прикуті до ліжка. Усі тісняться ось у цьому двоповерховому будинку. Споруді понад півстоліття. Підлога прогнила, стіни вкриті тріщинами. Ми самі проводили косметичний ремонт, як могли. А такий генеральний ремонт, капітальний, не проводилось. На то є затверджений, є зроблений кошторис, але нема виділено коштів. Немає у притулку й обігріву. Газ відключили 2 роки тому. Тож взимку підопічних переводять у місцеву амбулаторію. Щоправда, умови там не кращі. Там ремонту теж немає, умови не з кращих, але ми виходу іншого не маємо. Немає куди людей переселити інше. На усіх пацієнтів лише одна санітарка – єдина ванна кімната, яка зовсім не пристосована для людей з інвалідністю. Звіт комісії зійняв чималий галас. У районному центрі соцзахисту зібрались усі – поліція, прокуратура, чиновники. Перевіряють документи. Запити я подаю кожен рік, що нам треба то. Ну, в зв'язку з відсутністю коштів в місцевому бюджеті нас не фінансують. Не дають нам гроші на ремонт. Ну, я в цьому не винна. Та навіть попри скандали змити щонебудь, цього року навряд чи вдасться, зізнаються районні чиновники. Капітальний ремонт і облаштування опалення обійдеться мінімум у 2 мільйони гривень. А в районі немає коштів навіть на зарплати медикам та вчителям. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Черкаській області чоловік на підпитку побив виховательку дитсадка. Вона зараз у лікарні. А все через те, що жінка зробила зауваження батькові одного з малюків. Яке прохання коштувало їй здоров'я, дізналися наші кореспонденти. Сканіграма шийного відділу позвоночника, фізліта кордоз, хондролісклероз, остехондроз. Дані за остехондроз. Ось уже майже тиждень Олену Торченюк лікарі не відпускають зі стаціонару. На лікарняне ліжко виховательку дитячого садка привезли прямо з ігрового майданчика. У жінки численні забої та струс мозку після спілкування із захмалілим батьком одного з малюків, які ходять у садок. Постраждала, розповідає, чоловік прийшов забирати дитину і просто переступив через невисоку огорожу на майданчику. Олена зробила зауваження, що батько подає поганий приклад дітям. Він переступив, пішов забрати свою дитину, тут таки він вертається назад. І оце возмутило, видно, що от зробили йому зауваження. От. Я зараз покажу дітям і покажу всім, як треба ходити, і пішли ви, і туди, і сюди. Це відео зняли колеги Олени. Розлючений батько, не добираючи виразів, грубіянить співробітникам дитсадка, а потім з кулаками кидається на виховательку. Відійдіть від неї. А? Я ще з наружем, я спрашиваю вас. Що ви
Братами, хлопайте! Я це зарушення справді! Я що зарушення? Від агресивного чоловіка дісталося ще одній виховательці. Її він зачепив під час бійки. Але ці травми ніщо порівняно з тією, яку дістали діти, кажуть працівники дитсадка. Ми наче розуміємо, а дітям дуже страшно. Вони починають плакати, туди нашу їм бачити ще самого маличку таку ситуацію. Утихомирити чоловіка вдалося лише тоді, коли втрутився батько іншої дитини. За кілька днів бешкетник знову прийшов у садок вибачатися. Ну, через заборчик я переступив, я щось собі там в голові накрутив, психанув, що... Типа паршивий папа, паршивий примір подав. Ну, так вийшло. Проте одних вибачень замало, кажуть у поліції. Уже відкрите кримінальне провадження за завдані легкі тілесні ушкодження. Санкція статті не передбачає відразу затримання. Справа скерується до суду і відповідно про міру запобіжного заходу буде подаватися клопотання до суду. Максимальний термін, який світить чоловікові – півроку в'язниці. А в дитсадку вже всерйоз подумають про охорону. До цього інциденту її в закладі не було. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Нова ера на Корейському півострові. Кім Чен Ын і Мун Дже Ін оголосили про підписання декількох угод, які виведуть відносини між країнами на новий рівень. Про це повідомляє BBC. Серед іншого, лідери домовилися розморозити переговори щодо ядерного роззброєння Корейського півострова. А ще Сеул та Пхеньян планують подати спільну заявку на проведення Олімпіади 2032 року. Нагадаю, до північно-корейської столиці президент Південної Кореї Мун Дже Ін прибув напередодні. Його візит триватиме 3 дні. Дональд Трамп не виключає постійного розміщення військ США у Польщі. Про це він заявив перед зустрічю з польським президентом Анджеєм Дудою у Білому домі. А вже після перемов на спільній прес-конференції очільник Польщі зазначив, що така присутність є для його країни єдиною гарантією безпеки проти ймовірної агресії з боку Росії. Нагадаю, раніше у Міноборони Польщі заявили, що на облаштування постійної американської військової бази Варшава готова надати 2 мільярди доларів. Нова фаза торговельної війни. Китай запроваджує додаткові мита на американські товари вартістю 60 мільярдів доларів на рік. Про це заявили в Міністерстві фінансів КНР. Так Пекін відповів надії Вашингтона, який напередодні оголосив про новий 10-відсотковий податок на китайські товари річним обсягом імпорту 200 мільярдів доларів. Такими ударами країни обмінюються від червня, коли Вашингтон уперше запровадив 25-відсоткові мита на низку китайських товарів. Уже 35 життів забрав потужний буревій Флоренс у Сполучених Штатах. Переважно усі загиблі мешканці Північної і Південної Кароліни. У цих штатах загалом перекрито понад 1000 автошляхів. Щонайменше 500 000 будинків знеструмлено. В округах Горі і Джорджтаун оголошено примусову евакуацію. За найскромнішими підрахунками, на Північну Кароліну цими днями обрушилося 30 трильйонів літрів опадів. Синоптики попереджають. Хоча буревій послабшав, повені триватимуть ще 2-3 тижні. Одна людина загинула і 11 постраждали під час ремонтних робіт у готелі в Мадриді. Двоє в критичному стані. На людей з великої висоти обвалилося будівельне риштовання. На місці інциденту працюють рятувальники, що спричинило падіння цієї конструкції. Наразі невідомо. Відірватися від гаджетів та роззирнутися навколо. Із таким гаслом швейцарські художники влаштували вуличну виставку сучасного мистецтва в маленькому місті Веве. Які роботи справили найбільше враження на туристів і місцевих жителів, знає Єлизавета Журавель. Незвичайна експозиція із 60 робіт художників та фотографів із майже 20 країн розмістилася на будівлях, посеред парків та навіть поблизу озера Лузана у маленькому містечку Веве. Це не просто інсталяції, а цілі історії. Якщо більше споглядаєш, то більше деталей помічаєш. Це вже 6-й подібний перформанс у Швейцарії. Його головна мета – змусити людей відірватися від повсякденних турбот та озирнутися довкола. Ці картини та фотографії не є витворами окремих майстрів. Над кожною з них упродовж 2 років працювали понад 100 художників та фотографів-аматорів. Розглядаючи різноманітні картини та фотографії, нібито потрапляєш у незвичайну гру, коли задивляєшся на один об'єкт, а за деякий час перед тобою постає інший. Якусь мить ти стоїш на березі озера і милуєшся картиною, а вже за годину, сам того не помічаючи, опиняєшся на самоті у будівлі, де на полотні бачиш інше творіння. Охочі відвідати усі місця із арт-об'єктами мають завантажити на телефон спеціальний мобільний додаток, який покаже мапу усіх інсталяцій. Директор заходу Стефано Столс розповідає, люди зупиняються, щоб подивитися на ці роботи.
Деякі понад годину ретельно розглядають деталі і вбачають у фотографіях інший зміст. Той, який вони вигадали за допомогою власної уяви. Завдяки подібної демонстрації творів мистецтва ми прагнемо зацікавити передусім молодь, можливо, заохотити її відвідувати музеї. Я вважаю, що така експозиція «Просто небо» у формі квеста не залишить байдужими ані дітей, ані літніх людей. Фестиваль «Музей безкоштовний» і відкритий для усіх охочих. Він працюватиме на вулиці ВВ до кінця вересня, а після цього вирушить до інших міст, де так само спонукатиме усіх хоча б на хвилинку відірватися від мобільних телефонів. Єлизавета Журавель, новини, телеканал «Інтер». Перетворити ціле село на музей старожитностей – такий намір має житель Чернігівщини. Все життя він збирав експонати зі свого та довколишніх сіл. І поки що в Москалях, де мешкає ідейник музей, розмістився у кількох хатах. Та колекція поповнюється. Анастасія Старовойт бачила. Перша моя експозиція почалася з цієї хати. Речі для власного музею Юрій збирає, скільки себе пам'ятає. У дитинстві це були глиняні черепки та обгортки від цукерок. З часом одяг, рушники, монети, картини та різноманітні предмети побуту. Дещо чоловік знайшов, дещо виміняв, а щось заробив. І дахи ремонтував у свого часу, і бувало, що й грубу ремонтував у однієї жіночки в Шибиринівці. Вона мені запропонувала грошей на той час дуже багато за те, що я відремонтував її грубу. А я побачив кролевицького рушника. Ткані рушники – особлива гордість Юрія. У його колекції їх сотні. Вік кожного власник визначає за кольором та орнаментом. Знає історії, пов'язані з вишитими речами. Рушники з Житомирщини. От тут і козачки, оці як їх називають. І цікаво, поєднання жовто-блакитних кольорів, що не так часто зустрічається. Бачите, і ще цікаві тим, може, трагічна доля... Може бути трагічна доля його майстрині цього рушника, бо він був виміняний за хлібину під час Голодомору. Є у колекції і півсотні стародруків. Анфалагіон 1753 року. Правда, уже ж палітурки трохи відреставровані в ньому. Там надпис є, що при імператриці Єлизаветі Петровні видавався. Експонати Юрій не продає, каже, не в грошах цінність. Він знає, кому належала майже кожна річ. Родичі, знайомі, односельці, там з другого села хтось. Тож, якщо бувало, що люди дарували, то вже тих людей давно нема. А от я подивлюся і знаю, що хтось із душею віддав мені як на зберігання. Чоловік мріє, що у майбутньому перетворить на музей ціле село і збиратиме тематичні фестивалі. А наразі готує експонати до свята рушника і продовжує збирати цікавинки. Анастасія Старовойт, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». Як розвиватимуться події вже опівдні, розкаже Олексій Фадєєв. Ну, а в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.